Как сказал наш горячо любимый президент Владимир Александрович Зеленский, у нас немає запасної України. Та по порученню пані генеральної прокурорки. Тому нам потрібна тут злагоджена державницька позиція всіх органів влади. За процесуальне керівництво Харківської обласної прокуратури, силової підтримки спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України та оперативного супроводу Управління стратегічних розслідувань Національної поліції України виявлено кар'єр, який, ймовірно, порушив чинне законодавство щодо видобутку піску. Слідством було встановлено, що приватне підприємство мало декілька земельних ділянок для будівництва будівель та обслуговування видобутку кар'єрів щодо видобутку піску. Подальшому було також отримано дозвол на видобуток піску, але було встановлено, що підприємство вийшло за межі тієї ділянки, що їм надавалося. Також під час перевірки Держгеонадр підприємство надало відповідних документів щодо гірничого відведення цього кар'єру для промислового видобутку піску та інші документи. Також після моніторингу кадастрової карти, що знаходиться у вільному доступі, також було підтверджено саме те, що приватне підприємство вийшло за межі своєї земельної ділянки. Відомості внесено в ЄРДР за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України – це порушення охорони надр. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 3 років позбавлення волі або обмеження волі. Харківська обласна прокуратура процесуально сопровождає ще один кар'єр, ще один арест, ще кілька недостроєних домів, які в чорну покупають пісок. Еще несколько застройщиков, которые теперь вынуждены искать новое место скупки наших земель и наших недр. Конституция говорит, что недра нашего государства принадлежат украинцам, народу. Но некоторые из этих украинцев почему-то думают, что они равнее. Надеюсь, прокуратура, СБУ и ДСР их уравняют.